Лікар швидкої якраз то сказав, що якби ми ще дочекалися б хоча б один день, то вже прийшли не на двох своїх ногах, а, як то кажуть, привезли б нас вже на горизонтальному положенні. У хмельничанки Вікторії Яцюк, її чоловіка та ще двох родичів діагностували сальмонельоз. Вони серед 50 людей, які отруїлися на поминальних обідах в Ярмолинецькому районі 19 червня. Жінка каже, за тиждень лікування у Хмельницькій інфекційній лікарні витратила більше 10 тисяч гривень. Компенсувати матеріальну та моральну шкоду вимагатиме від власника ярмолинецького кафе. Наразі готується писати заяву у прокуратуру. Шкода здоров'ю нанесена колосальна. Крім того, я, наприклад, власник приватного підприємства. Моє підприємство стоїть, клієнти мої, я фактично все заумерло мінімум на тиждень. І це збитки і моральні, і я абсолютно буду боротися за свої права. Після отруєння людей Ярмолинецький кафе-бар на дотримання санітарних норм перевірили працівники райуправління Держпродспоживслужби. Зразки страв, які були на поминальних обідах, відібрали на експертизу. В 6 зразках із 10 страв була виділена сальмонелла ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом. Не було пред'явлено документи товаротранспортні, з яких виготовлялися продукти для поминальних обідів. Ну, третій санітарний стан незадовільний на кухні, не пред'явлені медичні книжки власника і його працівників, які проводять обіди, приготування обідів. Згідно з рішенням Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області, від 21 червня 2018 року роботу кафе-бару призупинено до 6 липня. Наразі у закладі проводять ремонт. Через порушення санітарних норм, виявлених, зокрема, на кухні, власник кафе Віталій Олійник сплатить штраф у 37 223 гривні. Ніколи в житті, щоб такого не було. Абсолютно це просто нонсенс. Я сам хочу розібратися, тому що я закупляю тільки в трьох магазинах продукти, бо мені не треба, знаєте, їхати на ринок, це в мене все свіженьке, ми не заморожуємо наперед. Знаєте, я сам хочу розібратися, чому так случилося, чи це все-таки моє десь недоосмотреність, хоча уверен чомусь на 99,9%. Ну, на 100 ніхто не може сказати, що це. Чи все-таки десь люди на вечерах. Порушено кримінальне провадження за статтею 325 частиною 1, порушення санітарних правил і норм. Вбачається покарання до 3 років. Зараз проводиться досудове слідство, опитуємо всіх потерпілих і встановлюємо очаг, з якої обставини сталося це захворювання громадян. Надія Драганчук, Наталія Сідова, Іван Мовчан та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.